я дивилась і думала, от зарази, вони ж не знають. Мужчинам не можна носити рубашки в клеточку, а тільки в них і ходили, других не було. А жінкам платье в горошок. Прилетят или там американцы захватят, и будут этих людей, кто так одеты, убивать. Есть поганый Захід, и есть той хороший Схід, який треба просвещать и вести к коммунизму. А посередине Советский Союз, как Иисус Христос. И вони здригалися. Чому? Тому що їм постійно кіно по телевізору нагадували про жахи війни Другої світової. У мене один із кошмарів був такий сон, який снився, що на нас нападають американці. Це вже була така боротьба за мир. Справді дуже цікаво, тому що ну за старою мордорською звичкою, як у чому Радянський Союз і його правонаступниця звинувачують ворогів, дивись, що вони роблять. Так, доброго дня. Сьогодні в нас знову п'ятниця і шоста серія. Перепрошую, ефіру «Совок довбаний». Сьогодні з нами знову прекрасна група експертів з дослідження совку. І конкретно в нас сьогодні представлені Харків, Одеса і Вінниця, а саме село Лисогорівка. Лисогірка, я перепрошую, я уточнила. І сьогодні ми будемо говорити про те, як продавали батьківщину музиканти, про музичні тенденції совка, про те, як і чому взагалі все це відбувалось. Будемо згадувати те, що було, обговорювати те, як воно впливає на те, що є зараз. Дивіться нас, підписуйтесь на канал, розповідайте друзям і долучайтесь. Давайте починати. Ну, давайте, якщо буде ваша ласка, я почну. По-перше, хотілося б, я так думаю, сказати, що в нас не музикознавча буде така розмова сьогодні, як можна було почути, да? А про те, як музика і дослідження музикальної культури, та не тільки іншої культури, може стати маркером ставлення до людини в Совєтському Союзі. Я... скажу так, минулого разу, коли ми говорили про те, як починалася війна, про брехню, пов'язану з війною, у нас виникла така колективна ідея, а що ставалося з людьми, коли почалась Друга світова війна. Як була заторкнута тема переселенців вимушених, це були переважно євреї, яких два тодішніх партнери Німеччина та Радянський Союз спиняли з кордону на кордон, не знали, що з ними робити і так далі. Як цих людей прятали і ховали в Радянському Союзі, щоб вони не розповідали про те, який поганий партнер Німеччина і так далі. А потім якось так вийшло, що ця тема пов'язана з музикою. Бо серед цих людей було багато музикантів, багато джазистів, багато класиків так званого польського танго, це явище музичної культури. Ми згадали Едді Рознера, який за народженням був, Адольф Рознер, який поїхав з Німеччини до Польщі проти Радянського Союзу. І виникла така ідея. Давайте поговоримо про те, от як музична культура впливала та впливає, як вона організовувалася в Совєтському Союзі. Було дуже цікаво цей тиждень думати над цією темою і згадувати, що було. І от хотілося б запропонувати, запросити до співрозмови, ну, по-перше, друзі-експерти, так, а і до тих, хто буде залучатися. Яким чином ця культура, ця музична культура характеризує Совєтський Союз насправді? От дивіться, в анонсі цього заходу, теперішнього нашого, було про трагічні долі музикантів і трагічні, і іноді несподівані долі пісень. Всі знають, ну, принаймні більшість знає хоча б на слуху «Танго утомлене сонце». Так? Цього тижня я поспілкувався з декількома людьми різних прошарків, різних віків. Про це танго було цікаво спостерігати за ним. Практично жодна людина не сказала, що
це те, що називається там на самовбивці 36-го року, 35-36-го року, за авторством є же Петербурзького, одного з найвідоміших авторів, музичних авторів міжвоєнної Польщі. Хтось там Павлова згадував, хтось там інших радянських співаків. І було цікаво спостерігати за реакцією, коли я запитував, а ти знаєш, що це за Павлова, він ставив до «Остатньої неділі», тобто оригінал. Виходило так, що від людей якимось чином приховували цю тему, а насправді не приховували, насправді іноді навіть в радянських джерелах Цинтангу виходило за прямим авторством Єдри Петербурзького, але. І от за цим але криється багато цікавих речей. Сьогодні в нас базова тема – це джаз, але ми не про джаз кажемо, про людей. Як ставилися до людей, використовуючи музичні технології? От дивіться, не потрібно бути фахівцем з джазу, я не є фахівцем з джазу, я просто люблю його слухати, я не знаю течій і так далі. Але якщо навіть коротенький огляд історії джазу в Радянському Союзі може виявити його ідеологічну спрямованість. 20-ті роки розвивається джаз як музика пригнобленого негритянського населення США, тобто музика протесту, підтримують і так далі, розвивають, виникають джаз-банди. Ну, найвідоміші з них – це джаз-банд Утьосов, але були і інші, і не Утьосов починав свого часу джаз. Потім переспіви американського джазу під час Другої світової війни. Переспіви того ж самого Утьосова. І це було також ідеологічно, бо співали пісні, які любили слухати американські музики. Приїжджають джазові американські музиканти до Радянського Союзу, як до партнера, як до соратника в боротьбі з нацизмом. Все нібито добре. Потім друга половина, післявоєнний період, друга половина, кінець 40-х років. Різко нібито переключили ставлення до джазу. От той самий Едді або Адольф, іноді його називають Аді Розлер, який приїхав до Радянського Союзу і надав саме європейської спрямованості місцевому джазу, він був героєм до 46-го, до 47-го десь років. Після цього він сів в тюрму, сів в табори, поставивши джаз. Чому? Не тому, що він Аді Розлер, не тому, що він за походженням з Німеччини приїхав з Польщі, а тому, що він пропонував чужну американську культуру. Дивіться, до 45-го-46-го року вона була класна, своя, партнерська, передова, протестна і так далі. А після цього її об'явили шкідливою, тому що американська. Це саме початок холодної війни, насправді. І всі люди, які ставили, розвивали тут джаз, вони якимось чином опинилися, хто поза законом, хто тим, але вони стали неправильними громадянами. І відчували на себе репресії. Ну, той самий Едді Розлер, це знаково для радянського часу фігура. Він сидів, він вийшов, він ще грав джаз, а потім при першому нагоді все ж таки поїхав на свої батьківщини і помер на той час у Західній Німеччині. Тобто оркестр Едді Розлера, він продовжував без нього. Ми знаємо цю історію, тому що Розлер був, ну, відомий, він знаковий, його не заховаєш. А страшно уявити собі, скільки людей ми просто не знаємо, скільки судів ми просто не знаємо, саме тому, що хтось колись об'явив ту чи іншу музичну течію неправильно, шкідливо. І от коли продовжується тема довбаного совка. Тут важливо казати і про брехню, пов'язану з війною, і про біологічну брехню, і про негаразди з економікою і так далі. Але все ж таки, здається,
вкрай важливою є тема, яка просякає повсякденне життя – музика. Да, це те, що продовжується і сьогодні. Як швидко можна переналаштувати настрої, переналаштувати напрями саме через якісь сіюсекундні, сіюмінутні політичні кон'юнктури, кон'юнктурні ідеї. І як швидко можна когось об'явити поза законом? Ви праві. Для мене, я зараз даю такий відповідь, давайте обговорювати це, але для мене ця тема почалася з дитинства, коли я бачив ще так званий джаз та музику на кістках. Ви вже пам'ятаєте, на рентгенівських знімках, да, напівпільно робили класну музику, тому що її не можна було видавати на центральних якихось там студіях звукозапису. Я пам'ятаю розповіді в моїй родині, мій батько свого часу був об'явлений стілягою. Як це сталося? Да. А мій батько боровся зі стілягами. В прямому сенсі цього слова, да. Слава Богу, це було до мого до народження, і він до того дуже осознав свої помилки. І більше цього не робив, але давайте розкажемо, хто такі стіляги, і при чому тут взагалі джаз. Ігор, будь ласка, продовжуй. Стіляги – це субкультура, течія молодіжна була в Радянському Союзі, виникла наприкінці 50-х років. Біт, рок, джаз, тобто вони, це можна припустити, що це було певна протестна течія. Хоча там була і золота молодь, вони, як кажуть, починали. Але це був певний протест проти от такого тоталітарної моди на правильність, на музику, яку можна слухати, на одяг, який потрібно одягати, на норми поведінки, які правильні і, звісно, що є неправильні норми поведінки і так далі. І зі стілягами боролися на дуже серйозному рівні, починаючи від комсомольських органів та організацій, починаючи дуже серйозними високопосадовцями партійними. Насправді це було, зараз можна посміятися, якщо комусь з молодих людей розповісти про стілях, нас не поймуть. Просто сьогодні те, що ще наприкінці 80-х років називали неформалами, тобто ті, хто слухають не те, що всі, одягаються не так, як всі, ну, сьогодні у нас неформали, слава Богу, вся Україна, просто люди стали вільними. Молодь це не зрозуміє. Дуже цікаво, от я почав про історію батька свого, його прозвали стілягою через завужені штани. Просто з одягом тоді було погано, і він перешив на себе чиїсь брюки, вони стали вузенькі. От одна з ознак стіляг – це були такі укорочені вузькі штани, бо радянські люди і правильні радянські комсомольці, вони ходили в правильних широких штанах. Ну, а про дівчат, да. І саме мій тато, правильний комсомолець і правильний профспілковий діяч, більше навіть профспілковий, ходів, полював на от етих, от, щоб різати їм от ті самі штани. Ну, на початку 50-х років. Він сто раз розкаявся в цьому, я можу сказати чесно, ну, і він про це згадував, ну, під тиском, ну, всі ж ходили, і треба було боротися з штанами. Так, Вікторе? Я хочу термінологічно доповнити. Оці штани називались дудочки. Дудочки, так. Дудочки. От. Ну, а стосовно музики, ну, це що тільки не було політизованим за часів Совка. І література, і музика, і кінематограф, і театр. Ну, що там іще було? Радіо, телебачення, ну, це так, похідні були жанри. На загал я пам'ятаю, що я просто ненавидів совєтську музику, починаючи від джаз-банди Утьосова
І закінчуючи Ольгою Воронець, Людмілою Зикіною і Аллою Пугачовою. От просто один раз послухавши хоча б 5-10 номерів рок-музики, мені тоді років 13 було, може 12, я поняв, що все те, що робиться в Совку, це халтура і говніще. От і все. А там, звичайно, були свої трагедії. Як завжди, конкурували дві, значить, примадони народної музики. Це Воронець і Зикіна. А Руденко-Мірошніченко – це в опері. Шестакович, Прокоф'єв і що конкурували за самого совєтського композитора-класика. До речі, той же Шостакович, в нього пройшло, по-моєму, два етапи, коли він був самим класним. По-перше, він був авангардістом до певної міри, а потім його об'являли врагом народу. Потім проходив іще якийсь час, і він знову ставав в фаворі, потім знову враг народу. Коротше, там так, і це можна про кожний жанр розповідати. От так воно було всюди. Так, Віктор, я перепрошую, там Оксана хотіла сказати. Окей. Бачу, давно вона тягнула руку. Ну, Оксана? Я з села Лисогірки і хочу розказати, як я дізнавалась про цих стилях і це все інше. Мені, до речі, батько теж розповідав, що він колись звужував штани. Але я, як завжди, дізналась зі старих журналів. От в одному якомусь журналі, чи «Крокоділ», чи що, дуже старому, я прочитала в дитинстві, що молодь прийшла на танці, і там, повірте, розбиралась поведінка якогось молодого хлопця, який підскочив до дівчини і сказав їй, запрошуючи на танець, що «краков'як з тілем». І вона з ним пішла, значить, «етот краков'як з тілем». Ну, я навіть маму розпитувала, як це можна протанцювати краков'як з тілем, що це за краков'як. Мама каже, я такого не знаю, в нас такого не танцювали. Але більша частина тієї статті була присвячена тому, що як неправильно для радянської молоді, оце, значить, коверкать прекрасний танець краков'як. І там ще було сказано, що ніякого краков'яка з тілем не існує. От нема краков'яка з тілем. Я от досі перебуваю в такому збентеженні, непозбувна бентега. Думаю, як же ж так? Бо вони щось танцювали, щось вони називали краков'як з тілем, а виявляється, такого танцю нема. Ну, якщо вони його станцювали, значить він є. А друге, скажу, що дуже цих в різних дитячій літературі дуже їх негарно зображали, оцих молодих людей, які захоплювались музикою, такою закордонною, там джаз чи ще щось там. Казали, що ця музика нагадує котяче нявкання. І в одній дитячій книжці я прочитала смішну історію, ну це вважалося смішним, що в село приїхали якісь городські оці стиляги, жевжики, ходили вони вже з магнітофоном, то вже пізніше трошки було, і слухали вони цю музику, і сільські хлопці вирішили над ними пожартувати. Набрали котів, десь запхали тих котів в якийсь мішок, і коли ці, значить, хлопець з дівчиною йдуть, вони почали цим бідним котам смикати хвости. І ті коти почали нявчати. А ці почали смикатись під ту музику. Ну, це мало, ну, продемонструвати радянським дітям, що це просто не просто люди не радянські, не комсомольці, а вони якісь недоумкуваті, тому що вони танцюють під нявкання котів. От, отак я виросла в такому, що з одного боку є правильні люди, а з іншого є ті, хто під котячі нявкання танцюють. Ну от гляньте, як це виглядає на екрані, це абсолютно стандартно, ну тобто це не постановочне фото, далой фокстрот, циганщину, що та ще там, даєш пролетарську пісню. Циганщину – це топчину, так. Да. Так, і стосовно, я хочу трохи прокоментувати попереднє. По-перше, не сів в тюрму, а посадили в тюрму. Він сам туди не сідав, розумієте, Еді Рознера, також інший. По-друге, я хотіла би, щоб ми все-таки трошки оновили, значить, знання про Еді Рознера. А по-третє, значить, давайте, от, котяче нявкання зараз, це ж хорошо.
Всі пустять котики, всі повторюють котиків, а тоді котяче нявкання – це погано. Чому? Тому що кот – це вільна тварина. І я ніколи не забуду, ми жили колись там, значить, ну, в такому стандартному панельному будинку, де багато людей в під'їзді, і була у нас старша жінка така, вибачте, дуже такого от патріархального, я б сказала, російського типу, або совєтського, яка просто палкою била котів, тих самих, ну, дворових котів. От вона їх ненавиділа, вона била їх палкою. Ну, намагалася бити, кота не дуже поб'єш палки. Я хочу, щоб ми оновили трошки про те, що було. І так. Утомлене сонце, ніжно з морем прощалось. Этот час я призналась, що нет любви. Я цю пісню чула з дитинства. І вона була також суто інструментальна на платінці, яка у мене була до дир заслухана, і вона називалася, здається, «Мелодії совєтського джазу». Вона була вже початку 70-х років, і там був такий собі оркестр білоруський, там білоруський джазовий оркестр, і білоруський СССР, там не звучало ніякого Еді Рознера. Але, як не дивно, на вот этом вот «Утомленном солнце» числився автор Єжи Петербурзький. А не слів, там був суто були, значить, мелодії. Мені стало цікаво, які це ще Єжи Петербурзький, ну, дивне якесь, ну, слово. Ну, мені пояснили, що це взагалі-то польська музика і так далі. Коли я вперше почула, власне, польську, оригінальну версію цього танго. Зараз не пора шукати вимовик, факт же скончилося. Пришед лишини богатший, лепший одємні, і врасовом взяв щастями. І, ну, це ж абсолютно інша тема. Це воно називається танго-самовбивці. Тому що, ну, там дуже проста тема, що дівчина кидає хлопця, а він від цього, значить, каже їй, що, ну, давай останній раз в неділю, значить, зустрінемося. І після цього я там натякаю, що вкорочу собі віку, бо далі жити не хочу. І оця пісня, оця мелодія, вона видавалася за абсолютно совєтською, хоча інколи вказувала цього Єжи Петербурзького, а інколи це була там, типу, совєтська народна пісня. Але вона пройшла еволюцію від 30-х років, коли це була модна польська музика, польський джаз, польське танго проникала все-таки в совок. І його і грали джазові музиканти і так далі. Потім пройшло етап, коли джаз – це музика толстих, сьогодні він грає джаз, а завтра родину продасть. І взагалі треба, значить, джазістів переслідувати. А потім воно знову почало проникати в популярну культуру совєтську. Ну, вже як совєтське. Воно вже не було польське, воно вже стала та ж сама музика, стала совєтська. І це абсолютно типова історія для купи улюблених музичних творів совєтських людей. Хто хоче далі сказати, я за Вікторію веду далі. Вітя, будь ласка. Я хочу додати, я, по-моєму, колись ще в 70-ті чи 80-ті роки на Радіо Свобода російській слухав передачу. От якраз про популярну совєтську музику. Це було дуже цікаво. Мелодії знайомі, виконавці, так сказати, правильні, совєтські. А виявляється, що були совєтські композитори популярної пісні. Що, чим вони відрізнялись від тих, які були просто совєтські композитори? А їм давали платівки зарубіжні, з яких вони нещадно драли все, що тільки можна було, ну, злямзити такого популярного на Заході. Видавали за свої, і так хорошо жили, тому що ніхто, окрім них, тієї музики не слухав. Приймачів було мало, а то була вся от совєтський джаз, совєтська естрадна музика, і такого добра наробив. Що гайшу? А, будь ласка, Ігор, я хотів додати. Ну, те, що Вітя сказав зараз, це реально, от собор грьобаний. І музична тема, да, і будь-які інші теми, вони свідчать про те, що культура радянська була глибоко вторинна, насправді. І це не те, що не приховувалося, це навіть не усвідомлювалося. Але це така агресивна вторинність,
Це вже не, ну, не секрет, не таємниця, не таємниця ніяка, купа шлягерів різних часів. Це абсолютно не совєтський продукт. Да? Він видавався, це і джаз, це і народна музика, це навіть ідеологічна музика, будь-яка така маршова радянська. Це і вже видихання з 80-ті роки, на жаль, Раймонд Паулс там також підгуляв. І починалося це з 20-х років, у Самовара «Я і моя Маша», наприклад. Це ж Фейга Йоффе, польська, до речі, співачка, там, 20-ті роки. І тому подібне. Але от тема плагіату, і навіть це не плагіата, не розвеш, да, музичний. Це якесь своє сприйняття іншої культури, і це наше стало, і все, всі інші не мають на це права. Тобто таке дуже щире ставлення до того, що сприйняли і не віддає. І іноді це приводить до якихось навіть кумедних ситуацій. От, наприклад, Полонеса Гінського, да, який дуже люблять сьогодні в Росії там крутити. А насправді ж це полонез, розлука з батьківщиною, пов'язаний саме з художествами, як кажуть, російської імперії. Да? Ну, то, і вони не знають, і не сприймаються. Але давай уточнимо для тих, хто це саме розлука. Яка саме розлука? Оксана, будь ласка, розкажи, про що тут розлука. Я про інше хотіла сказати. Ну, власне, він тікав після того, як Російська імперія черговий раз там ділила Польщу, чи що вона там витворяла. От, і я в СССР чула цю історію, що він тікав звідти, правда, не казали від кого. І в якійсь, де він переночував, там він побачив інструмент, чи рояль, чи що там, і він, значить, написав оцей полонез, який... Ну, чомусь дуже любили в Радянському Союзі. Я хотіла додати і нагадати вам відому фразу, по-моєму, композитора Мусоргського, яку дуже любили в СССР, ну, поряд з полонезом Огінського, що музику создає хто? Народ. Ми, композитори, її тільки аранжируємо, чи як там воно було правильно сказано. І ця фраза – це якраз про те, чому в СССР нічого толкового не могли створити. Тому що під народом вони кого розуміли? Вони ж не розуміли, наприклад, Шостаковича чи Утьосова під народом. Народ – це були пролетарії, які мали свою партію. І врешті народ і думка народу про музику, вона згодилась до того, що думає генеральний секретар. Генеральний секретар, по-моєму, ніхто з генеральних секретарів музичної освіти не мав, там ні Сталін, ні Хрущов, ні Брежнєв. От, і вони як розуміли, так вони й пояснювали, що це має розуміти народ. І я говорила вам, що в дитинстві я ще й прочитала таку знамениту п'єсу Сергія Міхалкова «Ілля Головін». І сюжет цієї п'єси був такий, що композитор пише якусь там музичку. І протягом цієї п'єси йому робітники, селяни, військові, сусіди по дачі всі розказують, як писати цю музику. На хвилиночку. То навіть не пісня, то якась симфонічний якийсь твір. Але всі приходять до нього, і кожен вважає своїм обов'язком сказати, що ти неправильну музику пишеш. Я її не розумію. От Бетховена розумію. От, значить, Лебедівку, Мачі, хто там писав Дунаєвського, понімаю. А вот это твоє не понімаю. І після цього не понімаю. Ну, логічно зараз нам сказати, ну, вибач, ну, смаки, знаєте, на смак товариш не всяк. Але в СССР вважалося, що якщо народ, то є партія, не понімає цієї музики, то це не тому, що народ, то є партія, немає достатньої освіти, підготовки, світогляду, досвіду чи ще чогось. А це означало, що музика однозначно погана. І музику цю треба було кудись викидати. А що ж народ мав слухати? Я вам скажу, що народ мав слухати. Я спеціально тут підготувала такий радянський, можна сказати, бестселер. Зараз, хвилиночку, я його дістану. От. Це те, що мав слухати народ. Подивіться, ви
бачите прекрасно, да? Бачите, яка платівка. Це 100 літ со дня рождення Леніна. І це платівка Ленін в 18-му году. Ото це можна було слухати, партія народу дозволяла це слухати, і взагалі там було все понятно, все виважено, і все таке, що народ з задоволенням мав би сприймати. Правда, він чомусь не рвався це слухати, але ці платівки видавали мільйонними накладами в Радянському Союзі і поширювали. Ну, і наостанок, добре, що Ленін, він виріс в якійсь дворянській тій інтелігентній родині, бо час від часу проводились ленінські уроки музики. Якщо Ленін там десь любив Бетховена чи кого там, то цього композитора вже можна було слухати. І я думаю, якби він десь написав, що джаз йому теж подобається, то і джаз мусили би всі слухати. Але, на жаль, нікому більше з радянських вождів це не подобалось і так джазу не пощастило. Так, Вітя, будь ласка, хотів щось сказати. Це невеличке доповнення про Сергія Михалкова. Пам'ятаєте, у нього басня є, пейзаж, по-моєму. Там от, значить, він щось написав, і до нього, до художника, почали ходити от ці народи. І басня закінчується. Посмотрели на пейзаж і сказали «Ералаш». От, в принципі, от такий от народний підхід до створення музичної культури – це от басня Михалкова. Тобто, з одного боку, він розказував отакі от речі, як правильно треба писати музику, і в той же час писав, по суті, сатіру на цей процес. Будь ласка, на екран ви бачите зараз засадничий мультфільм совєтських часів, який ми вам показувати не будемо, бо ви можете його нагуглити на YouTube. Він називається «Чужий голос», в якому стихи того самого Михалкова. Це мультик 49-го року, в якому введен концепт цього чужого голоса і мисливірус «Петь чужого голоса». Що це дуже погано. Там, коротше, є Соловей, який, значить, і що хто-то, подивіться самі, а ті, хто не жили тоді, ви не можете усвідомити собі, уявити той треш, що ви побачите. Просто гляньте 9 хвилин того мультика про чужий голос. Ідея там була в тому, що якщо ти співаєш чужого голоса, то це погано. Але взагалі люди тільки так і співають. З чужого голосу спочатку один заспівав, потім інший додав. Тобто совки намагалися змінити навіть спосіб, як люди співають. І таким чином розбивали, між іншим, традицію церковного хорового співу. Ну, тому що церква – це ж погано. Да, Оксана, будь ласка. Боже, ви не повірите. Ви не повірите, що я вам зараз скажу. Вони навіть змінили оцю нотну грамоту. Я була в початковій школі учасницею радянського експерименту, коли замість до, ре, мі, фа, соль, а, сі, я не знаю чому, може тому, що це з релігією пов'язано, нам сказали вчити інші ноти. І в нас були такі ноти. Зо, ві, йо, ре, ле, на. І слухайте, ми вчилися на уроках музики по цих зо-ві-йо, там було 7 нот. У нас були підручники про це, підручники спеціально видані, десь був автор цього експерименту. Совок закінчився раніше, ніж цей експеримент поширився на всіх його просторах. Це нам дуже повезло. Я хочу показати, я навіть зробила... Оскільки я із такої музичної родини, де всі співали, я навіть зробила такий однохвилинний короткий ролик про те, яким же чином, власне, міняли оцю співочу і музичну культуру в Совєтському Союзі. Дивимось. Як пішла я в школу, то тата 3 дні вчив мене фальшиво співати, щоб провалити прослуховування в хор. Тато співав в хорі, баба співала, прабаба співала, і я хотіла, але провалила. І тільки потім зрозуміла нашу. А щоб не співати комуністичних пісень. Все ми любимо Леніна, все ми знаємо Леніна, на нього похожими вирости хотім. Не хотіла я, мала дівчинка, бути схожою на мертвого дядька.
а інші діти співали і співали, співали і співали. І чим більше вони поспівали, тим більше в то вірили. А я ні. Дякую, тату. Оця... Там, де, хто захоче подивитися і дізнатися, що це таке, от таким чином промивали мізки. От таким чином промивали мізки, змушуючи дітей співати хрень повну. Всі ми любимо Леніна і так далі. І чим більше співали, тим більше це пам'ятали. Ігоре, будь ласка. Дивіться, ну ми вже фіналізуємо, я так розумію. От все, про що казали, і те, що Вітя сказав про плагіат, і про промивання мозку, і про мультики, і так далі, і тому подібне, мене щось наштовхнуло на таку мисль, а ще один маркер Совка ставлення до людей – це ставлення до людей, які нічого не розуміють, і які будуть їсти будь-яку палову, яку їм дають. Так, є велика кількість людей, які ведуться на це, велика кількість людей, яка мімікрує або поверхньо сприймає правила гри, щоб вижити. Але все ж таки, люди в більшій своїй мірі нормальні, які розуміють, що відбувається. І от ставлення от такого режиму до людей, як до потенційних дурнів, яким можна впарити все, що завгодно, це край серйозний маркер. Чесно кажучи, от зараз розуміючи це, про що йшлося, і музика, і так далі, і інші, напрями культури, чому я не хочу повертатися до Совку? Ну, я не хочу, щоб з мене робили дурня, і я не хочу, щоб мене ставили такі умови, які, розуміючи це, маю гратися в цій. Вітя, будь ласка, да. Ну, це трішечки не про музику, а про дурнів. Ви пам'ятаєте, в прокляті царській Росії в гімназіях викладали логіку. Да? А що Совок перший зробив? Просто скасував викладання логіки в школах. Откуда і получились ідіоти? Більше того, я дуже шкодую, що в Україні за 30 років ніхто не здогадався повернути логіку в школу. А від того і плагіати, де і дурні, розказують, як композитора музику писати, і всякий непотріб вживають і аж за вухами лящить. Ну от поп, особливо країни-агресора, це ж треба ж мати сталеві нерви, щоб це вислухати хоча б 5 хвилин. Це ж просто жах. Ну, наші теж не відстають. Так що от ці всі процеси були глибоко, системно пов'язані. Стара пісня головна. Оксана, потім Іга. Я продовжу логіку. А чому в СССР не викладали в школах логіку? А тому, що Володимир Ілліч Ульянов-Ленін з логіки мав четвірку. І це була єдина четвірка в його прекрасному таборі, хоч йому й дали золоту медаль. І він цю логіку ненавидів все життя і розказував про неї різні баєчки. Типу, логіка – це таке, всі люди смертні, кошка – не чоловік, слідовательно, кошка – безсмертна. Але якраз на цьому твердженні він і побудував оцю гнилу державу Радянський Союз і заморочив голову мільйонам людей. Ну і тому і не викладали, вже десь вона повернулася в університети, вже, я не знаю, мені здається, десь в 60-ті роки, і тоді її почали в вищій школі так потихеньку впроваджувати. Ігоре, будь ласка. Я, коротенька ремарка, здається, я можу помилятися, але здається, що все ж таки якийсь час коротенький в школах логіку викладали, це був експеримент. Але цей експеримент чомусь дуже, ну зрозуміло, чому дуже швидко був припинений і... Зараз є таке полювання на старі шкільні учебники підручники з логіки. От я просто, щоб все ж таки були люди, які намагалися повернути до логічного стану цю систему виховання, але їм не дали. А давайте повернемося до музики і джазу. Коли мої друзі в 2014 році зайнялися темою пісні для війська нашого, вони саме фахові музиканти, вони прийшли до жахливого висновку,
що люди, в основному, крім Західної України, напроч позбавлені здатності і розуміти, і співати пісні з синкопами, поліфонічні пісні, крім трьох акордів. Справа в тому, що моя баба співала в церковному хорі. В селі, воно не маленьке, воно там 10 тисяч було село, тобто багате, це українське село, це центральна Україна, і це був поліфонічний спів. В православній церкві був поліфонічний спів, їх вчили співати, їх вчили нотній грамоті і так далі, це в селі, це діти в українському селі, до цієї самої жовтневого перевороту. А зараз де залишилася поліфонія? Тільки в католицьких церквах, і все. І люди реально позбавлені, тобто була знижена дуже сильно всіми силами музична культура. Бо музична культура – це і освіта, це і вміння слухати, і вміння співати, і вміння грати. А що, балалайка три акорда? Бо гітара з трьома акордами – це, вибачте, балалайка. Я відповідаю за свої слова. Хто хотів ще? Це дуже помітно, коли діти приходять щедрувати і колядувати. Бо крім того, що церковний спів був знищений, то ще й всі народні традиції були знищені. Моя мама, наприклад, в церковному хорі не співала, але вона на вигоні співала веснянки, на весілях вони співали дуже багато, ходили колядувати, щедрувати діти, і вони таким чином тренувалися, розспівувались. Зараз, коли діти приходять колядувати і щедрувати, це добре, як вони щось там хоча б слова не забудуть. І це справді велика втрата, тому що втрачено традицію співу взагалі як дозвілля. Чим далі, тим менше люди співають, коли вони збираються разом. А це, мені здається, дуже добре і для розвитку, і для голосу, і для інформаційної безпеки, і взагалі для розуміння якогось естетичного, що таке краса і що таке мистецтво. Я дуже підтримую, Оксана, і то, як це відбувалося, давайте ще раз згадаємо, репресії композиторів, репресії цілих розділів музики, як той же самий джаз. Я в одному з попередніх сабгів згадувала, як я почула «Поргі і Бест» в Московському театрі постановку. І мене вразила сама тема, сама сюжет цього спектакля, який подавався як там гнобять негрів, гнобять, значить, нещасних, значить, в Америці і так далі. А це дуже популярна, одна із найпопулярніших американських опер взагалі, про те, як гнобять негрів. Якщо популярна опера про те, як гнобять негрів, то, мабуть, там не так все погано, як все-таки показували. І джаз – це імпровізація. Давайте згадаємо це ще. Джаза без імпровізації не буває. А Савок ненавидів імпровізацію будь-яку. Треба було пройти худраду. Хто, колеги, розкаже коротко, що таке худрада або худсовет? Хто може розказати? Худсовет – це така організація, яка вердикт виносить. Чи правильний цей номер, чи неправильний. Будь-що, на будь-який концерт, навіть десь у школі, у школі може ні, але вже на самодіяльність, вже на цьому рівні мало пройти худсовет для того, щоб подавати це людям. Да, Вітя, будь ласка. Доповнення. Аналогом худради или худсовета був главлід, організація з цензури. Так от при всякому філармонія, театр, були оці худсовети. Вони, по суті, цензурували те, що люди потім побачать. Одне вони пропускали, а інше рубали. І все. Побачать і почують, бо вони цензурували і музику також, і пісні також. Вони цензурували цілих виконавців. Є дуже багато історій, ми згадували Вадима Мулермана, наприклад, який мав співати в 17 миттєвостях весни оті самі знамениті пісні, які украв Мікаель Тарі-Вердієв у іншого харків'янина, але не співав з якихось ідеологічних причин.
були абсолютно не ідеологічні. От як Вітя згадував протистояння там різних тих самих, вони були наприклад, на рівні там республік українських, там були наприклад, двоє виконавців, які друг друга не переносили, і той, хто був поближче до генерального секретаря або до партсекретаря якого-то там обласного, міського, республіканського, той і виходив в ефір, а хто подальше, не виходив в ефір. Тут я хочу згадати, була така співачка Манасарова, здається, пам'ятаєте, що Ігор? Манасарова. Да, да, яка чомусь, значить, дуже комусь не сподобалася, і вона була заборонена на телебаченні, вона не виходила до якогось моменту на телебаченні. Там взагалі ідеології не було. От просто морда не сподобалася і все, а може вона комусь не дала, вибачте. І так, у нас ми вже до кінця підходимо, давайте по хвилинці і будемо закінчувати. Хто, колеги? Вітя, давай. Ну, що я можу сказати? Це були страшні часи для культури в цілому, для музики, зокрема, а для джазу це був взагалі капець. Чим воно, власне, і завершилось? Наталя правильно сказала, джаз – це імпровізація, совок не терпить відходу від канону. А канон був гнилий, в крайньому випадку вкрадений. Або написаний групою товаришів, що було ще жахливіше. От таке, такі мої враження, такі мої спогади. Да, Ігоре, будь ласка. Ну, приєднуюсь до того, що сказано, як кажуть, групою товаришів. От те, що казали, музична культура, інша культура, вона ще, ну, так ти сказала, як Янсарова, а ще багато співаків, і Опатінського, наприклад, відомого, вже мало відомого. Якщо хтось комусь не сподобався, не зрозуміло, музична культура була ще інструментом покарання виконавців. Так що це також маркер ставлення до людей. І, ну що, це потрібно розвивати в наших посиденьках і думати, що далі це буде. Оксана, скажеш щось нам на прощання? Я завжди за освіту виступаю в будь-якому віці. І, наприклад, я як людина, яка в СССР не мала можливості розвинути свій музичний смак, от через це от все, я зараз намагаюся догнати те, що в юності, в дитинстві не догнала. Тому я всім раджу. Якщо знову відновляться музичні фестивалі, у Вінниці, наприклад, джазовий фестиваль кожен рік проводиться і ходять там оперні, приїжджають різні оркестри в Тульчин. І я сама туди ходжу, і сина з собою беру, і знайомих туди тягну. І це все для того, щоб у майбутньому ніяка партія не пояснювала мені, що добре, що погано, а щоб я мала достатньо розвинений смак, щоб самі скласти думку про це. За що ми всі і боремося, а хто ми такі на закінчення? Да, якщо вам подобається те, що ми робимо, підписуйтеся на нас, на наш канал в Фейсбуці, на наш канал в Ютубі. Ви можете поставити, підписатися на дзвіночок, і тоді вам будуть приходити повідомлення про наші наступні совки, а наступний совок вийде ровно через тиждень, наступну п'ятницю, 12-12 дня. А тепер традиційно, хто ми такі? Інформаційний центр «Майдан Моніторинг» – це неприбуткова громадська організація, що прагне підвищити рівень безпеки в Україні. Як ми це робимо? Ми моніторимо загрози громадянським свободам. Ми постійно вивчаємо нові технології та поширюємо нові знання для покращення культури суспільного спілкування. Ми організовуємо відкриті діалоги з владою, аби заохотити спільні дії корисні громаді. Ми розбудовуємо міжнародне співтовариство експертів з безпеки. Ми говоримо правду навіть тоді, коли більшість не готова її чути. Ми допомагаємо опиратися руйнівним російським впливом на свідомість людей задля зменшення рівня насильства в українському суспільстві. Підтримка нашої діяльності підвищує вашу безпеку та допомагає Україні стати сучасною європейською демократією. Підтримайте Майдан Монітор.